Попри успіх ЗСУ у Курській області Росії, відчутного відтоку її збройних сил з Покровського напрямку Донеччини не сталося. Росіяни майже впритул підійшли до Покровська і сусіднього Мирнограда. Від нього до нуля вже якихось 5 кілометрів, і щодня ця відстань скорочується. Звідти триває евакуація, вона поки що є можливою, але у місті є люди, які відмовляються його залишати, навіть ховають від евакуації своїх дітей. Як вони це пояснюють? Це чула наша Марина Смолова. Мирноград – одна з ключових цілей для російських окупантів. Від Мирнограда до лінії фронту лишається менше 5 кілометрів, і ця відстань зменшується щодня. У місті продовжується евакуація, родини із дітьми вивозять примусово. До війни тут мешкало майже 50 тисяч людей, але з наближенням фронту ситуація змінилась кардинально. Я тут виросла, родилась. У південно-східній частині Мирнограда щоденні артилерійські обстріли. Росіяни гатять по Мирнограду, і ось ви можете побачити, на що вони перетворюють усі будинки у місті. Ворог активно застосовує FPV-дрони, і попри це у місті залишаються люди. На зараз в громаді залишається вже менше, на сьогодні, менше 7,5 тисяч людей. Але люди виїжджають, але є такі, що не поспішають. Умовляння, якісь доводи вони не сприймають. Не сприймають настільки, що навіть ховають від евакуаційних груп своїх дітей. Вчора було на вечір 129 дітей залишалося. Ну, сподіваюся, що вже менше сотні цього на сьогодні буде. Такі є, що ми нікуди не поїдемо. Ми тут прожили все життя, їх аргумент, ми тут і помремо. Ольга – одна із тих, хто не хоче евакуюватись. Ми зустріли її дорогою у зоомагазин. Сказали, працює поки що. Сказали, ніби працює ще. У мене дві кішки, кіт дома, то я хоча б рибу купувала, а вже нема чим годувати. Ще є з гуманітарки паштет, але скоро ж закінчиться. А якщо не зможуть сюди це привозити? Ну, подивимось, якщо вже сильно прижме, чоловік не хоче виїжджати. Ось що Ольга розповідає про своє місто. Дуже хороший город. Дуже хороше і красиве місто було. Ми раніше гуляли на одному з районів біля комбінату. Там раніше працювала і на роботу ходили, а школи, а дитячі садочки, переважно шахти тут були. Через обстріли два райони Мирнограда зараз закрили на в'їзд. Звідси нині лише людей вивозять. Що, стріляють? Шумно, сильно. Нічого хорошого нет. У місті закриті ЦНАП, відділення пенсійного фонду, зачинились банки та майже усі продуктові магазини. Комендантська година у Мирнограді діє з 15 до 11 години, тобто у людей фактично є лише 4 години, аби вільно пересуватися містом. Пацієнтів досі приймають у центральній лікарні. Вона працює кілька годин на день. Головний лікар каже, прийматимуть пацієнтів, допоки дозволить ситуація. Але евакуація персоналу триває. Ми евакуюємо. Вчора машина виїжджала до Кропивницького, завтра, мабуть, буде машина до Дніпра. Вивозимо обладнання, лікарі. Багато вже виїхали туди. Тут залишилось 4 лікарі. Для евакуації у місті залучили поліцію, яка розшукує батьків, які приховують своїх дітей і не хочуть виїжджати. Правоохоронці обходять кожен будинок, особливо у тих районах, які ворог обстрілює найбільше. Там зараз буде евакопотяг на Черкаси, на Черкащину і на Кривий Ріг. І там буде з розселенням, з допомогою в розселенні. От люди туди більше хочуть їхати. З Мирнограда Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.